Одесі 18 година. В ефірі 7 каналу новини. В студії працює Галина Виговська. Вітаю вас. Організатора наркотрафіку затримали українські прикордонники спільно з представниками Молдовського міністерства внутрішніх справ. Іноземець декілька років перебував у міжнародному розшуку. Під час обшуків житла правоохоронці вилучили предмети, які підтверджують причетність чоловіка до організації міжнародного наркотрафіку в країнах Східної та Західної Європи. Стрілянина на дитячому святі. Є поранені. У Суворовському районі в одному з барів невідомий відкрив вогонь по відвідувачах. Кулі влучили у трьох. Що відомо про стан постраждалих та чому чоловік натиснув на курок? Далі в сюжеті Христини Немченко. Інцидент стався в одному з барів на вулиці Академіка Заболотного. Там святкували дитячий день народження. Згодом до закладу увійшли двоє невідомих. Один з них мав пістолет. Двоє п'яних прийшли, зайшли в бар, а там був банкет. Вони хотіли піднятися на банкет, погуляти місті з банкетчиками. Їм відказали красиво. Потім, коли вже люди з банкету спускались вниз, ті п'яні почали к ним приставати. І дійшло до того, що ті от п'яні, які прийшли, вони достали пістолет і почали стріляти. Поранення різного ступені тяжкості отримали три людини. Їх шпиталізували до обласної клінічної лікарні. Там надали всю необхідну медичну допомогу і відпустили на амбулаторне лікування. У нас діти були, повний завод дітей. В 9 часов вже сиділи, говорили, що дітей треба йти купати, вже пішли. Тільки йшли, дівчатки говорять, почалося тут заворуха. Стрілець запевняв, що має при собі гранату і погрожував всіх підірвати. Поліцейські його затримали, чоловіка обшукали, але жодних вибухових речовин не знайшли. Застосував пристрій для відстрілу травматичних боєприпасів, так звану травматичну зброю, чи, як в народі кажуть, резину. Самого ж так званого стрілка, правопорушника, затримали правоохоронні органи. Він звинувачується у злочині, передбаченому частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, громадянські дії. Нині 51-річний стрілець у ізоляторі тимчасового тримання. Пістолет у нього вилучили. Чоловіку загрожує до 7 років позбавлення волі. Триває досудове слідство. Христина Немченко, Костянтин Лужневський, 7 канал. Дві 200-грамові тротилові шашки знайшли на зупинці 6-ї станції Великого фонтану. На місце прибули співробітники вибухотехнічної служби. Вони огородили периметр сигнальною стрічкою та обмежили доступ людей. Небезпечні предмети вилучили. Зараз ці відомості вносяться до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 263, це незаконний обіг вибухонебезпечних предметів чи зброї, чи боєприпасів. Проводяться негайні і невідкладні слідчі дії. З'ясовується, звідки взялися ці небезпечні предмети. Бійки, конфлікт та затримання активістів. Мирна акція на захист диких тварин, яких використовують у цирку, переросла у напружений конфлікт між поліцейськими та зоозахисниками. Як наслідок, трьох із них затримали. Чим програма львівського цирку так обурила зоозахисників та змусила їх виходити під стіни цирку з плакатами? Далі у сюжеті Катерини Банкової. Біля цирку знову мітингують. Сюди привезли нову програму за участі тварин. Протягом місяця публіку розважатимуть алігатор, крокодил, пітон, удав та ведмідь. Акція на захист тварин, яких використовують у циркових виступах, переросла у конфлікт. Почалося все з того, що заступник начальника Портофранківського відділення поліції відвів активіста, аби поговорити. Я ще раз говорю. Я не понял. Боже, со мной. Сюда. Трьох зоозахисників затримали та посадили у поліцейську машину. Причину затримання не називали. Однак активісти автівку заблокували, вимагаючи пояснень. Визволяти правоохоронців приїхав підрозділ тактико-оперативного реагування. Освободили приїзд. Пішов, давай, пішов. Попри конфлікт прямо під стінами, бійки та лайку, відвідувачі цирку з дітьми через щільний натовп все-таки проходили до будівлі. Про участь тварин у виставі знають та не мають нічого проти. Причину називають однакову. Дітям цікаво. Ну, з самого дитинства ходимо в цирк.
детей вводим, сами маленькими были, в цирк ходили. И что сейчас, прекратить все? Лучше бы вам дороги делали, там бы вставали, бастовали. А где над ним издеваются? Ну, с ним играют. Програма львівського цирку «Навколосвітня подорож» триватиме в Одесі до середини лютого. Активісти прийшли під стіни у день прем'єри, аби перевірити, як утримують тварин. Ми, ну, така як інформаційна функція, просто, може бути, ускоряємо цей, ну, процес донесення – це до сознання мас. Тобто до посетителей цирка, ну, і, можливо, якихось просто прохожих, які можуть це побачити, услышати, задуматися. Ми організовували абсолютно мирну, спокійну акцію, ми завжди об этом говорили. Ми попросили, щоб вийшло руководство цирка, і ми хотіли пройти, посмотреть, в яких условиях содержаться животные. Втім, керівництво цирку до зоозахисників так і не вийшло. Акцію активісти продовжили вже під стінами Портофранківського відділення. Потрапити всередину зоозахисники не змогли. Поліцейські зачинили двері. За словами мітингувальників, не пропускали навіть адвокатів. Аргументы абсолютно разные, вплоть до того, что больше пяти, оказывается, в РОВД захотеть нельзя, больше пяти человек. Это такой аргумент мы слышали. Другой аргумент мы слышали, что мы, оказывается, будем нарушать гражданский порядок. То есть мы его еще не нарушили, но полицейские предполагают, что мы его будем обязательно нарушать. Когда мы пытались пройти, женщин выталкивали, крутили руки одну женщину, вплоть до того, что у нее синяки на руках. Через декілька годин активистов відпустили. Катерина Банкова, Євген Руденко, 7 канал. Вже близько року батько одеської п'ятірні не сплачує аліментів. За словами матері, чоловік не допомагає ані матеріально, ані морально. Шістьма дітьми зв'язку не підтримує. Сам же багатодітний батько пояснює таку поведінку інвалідністю. Суд виніс рішення перенести засідання, щоб сторона відповідача мала змогу надати усі докази. На що живе унікальна родина? Далі у сюжеті. Понад 60 тисяч гривень аліментів заборгував родині батько одеської п'ятірні. Шість дітей та колишня дружина живуть за кошт соцвиплат та допомоги від бабусі-пенсіонерки. Від рідного батька діти не отримували гроші вже близько року. Я не говорю про помощь. Помощь – это моя мама, которая нам помогает. Она не обязана это делать. То есть она может на своей пенсии просто жить и приходить по выходным, правильно? А вот это вот помощь. А второй родитель, он имеет обязанность. Батько повинен сплачувати 1300 гривень на кожну дитину, тобто 100% утримання. Колишня жінка пояснює, не може вийти на роботу та сплачувати свою половину, адже має ще й доглядати за малечою, тож просить стягнути з батька повне забезпечення. Однак чоловік із такою позицією не згоден. Я не маю можливості фізичної, так скажемо, і матеріальної, допомагати зараз Оксані Владимировні. Материально. Поэтому прошу, так скажем, те элементы, которые положены, обычные элементы, да, я с ними согласен. С большими, извините, пожалуйста, мне нужно на лекарство, мне нужно на операцию. Підтвердження інвалідності відповідач суду не надав, тож засідання перенесли. Він є працездатною особою, під доказів того, що він є непрацездатною особою, не надавалося. Це по-перше. По-друге, звертаю вашу також увагу, що сторона підача прийшов в судове засідання з фахівцем галузі права, тобто адвокатом. На адвоката у нього кошти знайшлися, щоб їх сплатити адвокату для надання правничої допомоги. А для того, щоб утримувати шістьох своїх малолітніх дітей, з якими він на даний момент взагалі не спілкується, не підтримує відносини, хоча він повідомляв, що підтримує. Цей факт не має підтвердження в даному випадку. Додам, чоловік досі прописаний у квартирі, яку подарувало місто. Знімати себе з реєстрації відмовляється. Через це його колишня жінка має сплачувати за нього комунальні послуги та ще й без субсидій. Нагадаю, унікальні одеські п'ятірні вже 2,5 роки. Родину батько покинув незадовго до першого дня народження малюків. Олена Іонова, Катерина Банкова, Вадим Танкушин, 7 канал. Впровадження сучасних рішень у містах здатне на 10% знизити смертність, на 15% – викиди парникових газів і на 20% скоротити час у дорозі. І це не все. Розумні технології можуть підвищити рівень безпеки та зменшити захворюваність населення. Такі дані звіту базуються на дослідженні 15 передових міст світу, серед яких Шанхай, Нью-Йорк, Дубай, Лондон та Берлін.
Якщо ми побачимо міжнародні рейтинги, да, всі розумних міст, ми ж не знайдемо там українських міст. Тому в міжнародному контексті, в широкому розумінні слова, поки що немає. Але ми вже багато наших міст мають багато напрацювань, які дозволять їм дуже швидко стати такими розумними містами. І одним з таких міст є Одеса. Нагадаю, в щорічному рейтингу міст світу за індексом якості життя Одеса посіла 195 місце з-поміж 227. Обійшла Харків і Дніпро, але поступилася Львову і Києву. Проблеми ж великих українських міст так чи інакше схожі, вважають експерти. Я думаю, що є проблеми з транспортом, є проблеми з водопостачанням, теплопостачанням, є проблеми з безпекою руху, да? Є проблеми з дорогами і так далі. Додам, незабаром в Одесі в рамках проєкту «Безпечне місто» планують впровадити модуль із автоматичної фіксації перевищень швидкості руху на дорогах. Плануємо розвивати цей напрямок, в тому числі. Надіюся щиро на те, що у нас вийде це не тільки успішно, а й швидко з урахуванням часового періоду. Додам, що завтра у Києві вперше відбудеться міжнародний конгрес щодо впровадження розумних технологій. У заході візьмуть участь мери та представники українських та закордонних міст, експерти та урядовці таких передових країн світу, як Арабські Емірати та Сінгапур. Традиційне покладання квітів до меморіалу «Дорога смерті», хвилина мовчання та молитва у пам'ять жертв Голокосту. У Рупохівському сквері одесити вшанували пам'ять тих, хто загинув унаслідок нацистського терору під час Другої світової війни. У траурній церемонії взяли участь представники влади, громадські діячі, військовослужбовці та молодь. Есть в мире события, которые говорят нам о том, как поступать нельзя, дают нам пример и урок на всю жизнь. И для нас, как для молодежи, очень важно, чтобы мы передавали эту память дальше. И если мы не будем передавать эту память дальше нашим детям, правнукам и другим поколениям, то эта память, не дай бог, может превратиться в историю. Мы стараемся тоже проводить разъяснительную работу и с молодежью, для того, чтобы как можно больше людей узнавали, ну, скажем так, не забывали о том, что происходит, потому что действительно в наше время очень мало остается в живых тех людей, которые прошли через эти ужаснейшие события, которые могут из первых рук передать эту информацию. Щорічно, 27 січня, світ вшановує пам'ять євреїв, що загинули від рук нацистів. Це явище отримало назву «Голокост», і за різними оцінками кількість загиблих сягає понад 6 мільйонів людей. Кожен четвертий вбитий проживав на території сучасної України, вважають деякі дослідники. Далі – докладніше про історію порятунку маленького хлопчика і про вшанування пам'яті жертв Голокосту у Києві та в Одесі. У роки Другої світової війни в Україні було вбито, за різними оцінками, понад 1 мільйон євреїв. Одне з найбільших місць розстрілів в Україні – Бабин Яр у Києві. Тут розстріляли понад 30 тисяч євреїв. Как потом уже выяснилось из документов, еще не занял Киев, немцы уже знали, где будут расстреливать евреев. И появился приказ коменданта, был развешен всем жидам собраться там в указанных местах такого-то числа. Вот, и дедушка с бабушкой пошли на сборный пункт, а мама с нами не пошла. Після перших розстрілів у Бабиному Яру мама з дітьми переїхала на іншу квартиру, але за ними все-таки прийшли. Хлопчика врятувало те, що на той момент він був у маминої сусідки, яка його сховала. Юрі тоді було 5 років, зараз Юрію Захаровичу 83. Какая-то мистика, что я в этот момент, кстати, если бы она не увидела, что идут полицаи, вот они бы зашли в дом, и я бы слышал же, что кто-то идет, наверняка бы вышел посмотреть, это же, ну, ребенок. Наразі в Бабиному Яру немає меморіального комплексу, який би наочно розказав історію Голокосту в Україні та світі. Нині ж оголошено архітектурний конкурс на найкращий проект такого центру. Його підсумки підіб'ють улітку.
В мире сегодня существует большое количество музеев, посвященных, например, теме Холокоста, ну и вообще музеев катастроф. И наша задача не повторить и не скопировать. Нам очень важно, чтобы этот центр был интересен для молодежи. И, безусловно, в нем будут использованы очень интересные, я бы сказал, уникальные решения в формате выставки. Слід зазначити, що жертвами Голокосту також стали роми, поляки, представники сексуальних меншин, душевнохворі та непрацездатні люди. Брудні політики, вони намагалися знайти виправдання поразки Німеччини в Першій світовій війні, якісь невдалі соціально-економічні політиці і так далі. Вони намагалися знайти винного. І так вийшло, що вони знайшли винного в вигляді певного народу, соціальних груп, певних народів, інших соціальних груп. Одеська область стала одним із наймасовіших місць загибелі євреїв. Переслідування та вбивства єврейського населення розпочалися відразу після окупації Одеси в жовтні 1941 року. По різним даним, тільки за перші 4-5 місяців окупації міста більше 100 тисяч євреїв було уничтожено і депортовано за предели нашого міста. Наймущество було їх розграблено. Если мы посмотрим далеко вперед, то когда в 44-м году Одессу освободили, евреи вернули свой город, то в их квартирах проживали другие люди, на их кроватях спали другие люди, их вещи носили другие люди. Безкоштовний музей Голокосту вже 10 років працює в Одесі. Тут можна дізнатися історію південних земель України в роки окупації нацистами. Музей представляє експозиції о том, что происходило в Транснистрии, так называемой территории. Транснистрия была разделена на 13 уездов. И вот мы характеризуем, показываем, что происходило в каждом уезде, чтобы было понятно, только на территории Балтского уезда было 41 гетто. Зазначимо, на території тодішньої Трансністрії в роки окупації загинуло понад 400 тисяч євреїв. Переважна більшість – переселенці з Басарабії та Буковини. Лауреат Нобелевської премії, бувший узник Освенцима Елі Візель, він сказав, що не всі жертви фашизму були євреями, але всі євреї були жертвами фашизму. До речі, Україна посідає четверте місце серед усіх країн за кількістю праведників світу. Таке звання Ізраїльський інститут катастроф та героїзму присуджує людям, які рятували євреїв у роки Другої світової війни. Одеська область дала 201 праведника світу, а Україна загалом понад 2,5 тисячі. Ксенія Сітінська, Богдан Красавцев, Юрій Юрченко, 7 канал. Одеса отримала гроші від Національної служби здоров'я відповідно до кількості підписаних декларацій. Загалом сума складає 23 мільйони гривень. Зазначу, за даними медиків, більше ніж половина дорослого населення нашого міста уклала договори з лікарями у рамках медреформи. Краща статистика щодо дітей – понад 90% з них мають декларації з педіатрами. Надійшло по 12 таким комунальним підприємствам уже кошти з Національної служби здоров'я в розмірі 23 мільйона 306 мільйонів гривень. Тобто це ті кошти, які по заключеним договорам і будуть надходити регулярно через Національну службу здоров'я для виплати заробітної плати працівникам. Нагадаю, підписати декларацію з лікарем можна до липня цього року. Вже після стартує другий етап реформи. Медичну допомогу пацієнтам без декларації надавати не перестануть. За неї просто доведеться платити. І безкоштовне навчання у Польщі. Цьогоріч такий шанс отримали усі українські абітурієнти, які опанували польську на рівні С1. Ті, хто знає дещо гірше і склав екзамен на рівень B2, отримують 50% знижки. Усіх інших університети Польщі запрошують навчатися за повною вартістю. Зазначу, аби вступити у польський виш, достатньо мати атестат про закінчення школи. Ніяких додаткових екзаменів складати не потрібно. То, що можуть отримати студенти, це вище образування з європейським дипломом, с которым нету проблем потом вернуться в Украину, потому что Польша – это единственная страна, с которой в Украине подписан договор об взаимном признании диплома высшего образования. Музей Блищунова святкує день народження. Єдиному музею особистих колекцій в Україні сьогодні виповнилося 30 років. До ювілею організували одразу декілька виставок живопису, скульптури, графіки та літератури. Відзначати планують протягом всього року.
Этим событием открываем нашу годичную программу, посвященную этому скромному юбилею. Надеемся за этот год постоянно напоминать о себе одесситам. Зазначу, музей особистих колекцій Блещунова – один з наймолодших одеських музеїв. Відкрили його у 1989 році на базі колекції творів декоративно-прикладного мистецтва, яку подарував місту колекціонер і альпініст Олександр Блещунов. Наразі колекція музею нараховує близько 10 тисяч експонатів. І поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 20-й годині. А далі ефір 7-го телеканалу продовжує проект «Лайв-студія». Я передаю слово своєму колезі Євгену Салтану. Євгене, продовжуй.